телеканалі «Суспільне Запоріжжя» триває 19-та доба героїчного протистояння підрозділів Сил оборони України та українського народу. Отож, про головні події на цю годину поговоримо просто зараз. Російські окупанти планують утилізувати боєприпаси на території Запорізької атомної електростанції. Про це повідомили у телеграм-каналі державного підприємства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Російські військові хочуть підривати боєприпаси на майданчику станції біля руїн учбового тренувального центру навпроти енергоблоку номер 1 атомної станції. Також, за інформацією, на сайті Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб, радіаційний фон на території області поки залишається без змін та не несе загрозу життю та здоров'ю населення. У Бердянську російськими окупантами було викрадено священика Православної церкви України Олега Ніколаєва. Про це стало відомо сьогодні вранці, розповів кореспондентам Суспільного єпископ Запорізької та Мелітопольської Православної церкви України Фоті. Місце знаходження священика невідоме. Жителька міста Пологи розповіла про своє життя в окупації. Із міркувань безпеки ми не розкриваємо її ім'я. Моя родина дуже чекає на евакуаційну колону, аби виїхати у більш безпечне місце. Живу у багатоповерховому будинку, свою квартиру боюсь залишати надовго. Харчами я дуже не встигла запастися, жила одним днем. Виручають старенькі рідні, які живуть тут у Пологах у власних будинках. У них запаси ще з літа, з осені є. Я ходжу до них кілька разів на тиждень. Вони старенькі, допомагаю їм. Вони картоплі відварять, засолки дадуть, пиріжків напечуть з домашнім повидлом. Вони і дріжджі домашні вміють робити. Я й несу додому до себе. У них у хаті печі на дровах. То думаю, що з їхньою допомогою я ще якийсь час протримуюсь. У дворах у них є колодязі. Малими вони війну пережили, то у них завжди чувалами запаси стояли. Борошно, сіль, олія, цукор, сухарі, запаси з городу і саду. Стареньким треба ліки від серця, від тиску, краплі в очі. Я їм завжди купувала, а зараз не можу. Аптеки закриті. А далеко від домівок йти боюсь. Хоча говорять, що аптеки ніде не працюють по місту. Окупанти на вигляд не слов'яни. Одні, мабуть, кавказці, а інші з вузьким розрізом очей. У місті блокпости наробили. Є танки, інша техніка, не знаю, як називається. Побиті хати є. Де сильно, а де тільки трішечки. Грошей готівкою у мене мало. Поки не витрачаю, банкомати не працюють. Вода, світло в різних частинах поліг по-різному. Чула, що давали гуманітарну допомогу, але хто, не знаю. Не ходила і поки є що їсти, не піду, бо боюсь. Телефон мовчить. Буває, коли ходжу вулицею, пробуває сигнал. І то не факт, що зможеш поговорити. Швидко відсилаю смс-ки, аби знали, що ми живі тут. Інтернет уже й забула. Більшість жителів міста не можуть повірити, що таке твориться в Пологах і в районі. Але це моя земля, українська. У результаті обстрілу військами Російської Федерації очисних споруд Васильівського експлуатаційного цеху водопостачання та водовідведення зруйновано декілька важливих об'єктів. Інформацію оприлюднили на сайті обласної військової адміністрації. Крім руйнування адміністративної будівлі, пошкоджена лінія електроживлення. Також зруйнована будівля насосної станції номер 1, що подає стічні води міста Васильівки на очисні споруди каналізації. У разі відновлення живлення функціонування очисних споруд неможливе. Потрібно капітальне відновлення. 8 вагонів гуманітарної допомоги отримало Запоріжжя від Закарпаття та Львівської областей, а також від європейських країн-партнерів. Серед вантажу – засоби гігієни, продукти харчування, дитяче харчування, одяг та постільна білизна. Про це повідомила заступниця директора Департаменту економічного розвитку і торгівлі Запорізької обласної військової адміністрації Людмила Грабчилєва. 13 березня у Васильівці було пограбовано музей-заповідник «Садиба Попова». Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила директорка закладу Анна Головко. Про подробиці кореспондентам Суспільного розповів директор Департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації Владислав Морокко. Пішовши в садибу, вони, вже це не перший раз, вони заходили до того, їм було сказано, що це музей, нічого тут їм цікавого немає, бо для орків це все незрозуміло, що таке, і водки там теж нема. Але вони потім прийшли вже з намірами пограбувати, вони
вибивали двері в адміністративні будівлі, це будівля там, де у нас трішки вище самого замку. Вони повибивали скло в корівниках, напевно, щоб було так, як у них в Росії є, бо воно їм більш звично. І добирали теж приладдя, добирали там обладнання, мається на увазі, били шуруповерт, якісь бумаги забирали, все це. Лютуючи з того, що вони не знайшли там золота, бо насправді все, що було евакуйоване і похили заховане, вони почали красти те, що є. Мені в голову ніколи не приходило, що треба буде евакуювати унітаз з історії родини Попових. Ось вони цей унітаз вкрали. Все, це всі побиті вікна, побиті двері, вкрадений унітаз мармуровий і вкрадені інструменти. Щороку 14 березня в Україні відзначає День українського добровольця. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада 17 січня 2017 року. Саме цього дня у 2014 році понад 500 бійців самооборони Майдану розпочали підготовку на полігоні у Нових Петрівцях із тим, щоб взяти участь у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України. Інструктор Микита показує новачкам, які записалися до тероборони з початку вторгнення російських військ на Україну, правила поводження з вогнепальною зброєю. Це один із трьох основних напрямків, що необхідно опанувати і довести до автоматизму у стислий термін в умовах війни, пояснює Суспільному боєць. У нас є свої групи, свої десятки, і кожна група тренується по часу, тобто один десяток буде проходити тактика, друга інакша група буде працювати у медицині. Як правильно додати першу допомогу при раненні, як кровотечу зупинити? Зараз таке твориться, що людей не можуть вивезти навіть котрі в колі стоять. Той же Чернігів, той же Харків, теж Маріуполь. Людей оперують просто в підвалах. А їм не дають даже вивезти в нормальну лікарню. Колишній студент, нині досвідчений військовий. Інструктор Микита у лавах Збройних сил України з 2015 року. Спочатку, як попав на фронт, мене дуже добре тренували. І тренували з різних стран хлопці. Приїжджали якісь з Великобританії, якісь США. Тобто, як нас викинути на фронт, нас не викидало як м'ясо. Ні, ми спочатку тренувалися, дуже довго тренувалися. Як досвід ми той отримали, то малими групами виїжджали на бойові, на ті позиції і вчились. Було страшно, всім було страшно. І всі ми були на одному рівні з хлопцями, і неважно, котрий був вік. Тобто, якщо тобі там 17 років, а йому 60, ви були разом, один рівень був. Добровольцем записався до лав територіальної оборони і маркетолог із позивним «Лютий». Протягом двох тижнів тренується протистояти ворогові зі зброєю в руках. Я у цивільному житті фрилансер. А куди їхав? Тобто роблю у інтернеті, так скажемо. Коли окупант приходить до тебе на землю, іншого просто не може бути. Треба йти брати зброю та захищати свій рідний край. Автомат, рація, магазини з боєприпасами. Боєць із позивним «Шкипер» показує військову амуніцію, що важить близько 15 кілограмів. Ще з магазинами, ще магазинів багато. У цій сумці рукавиці, звичайно, для роботи з автоматом. От бачите, що якщо працюєш багато, то вони бувають, здираються. Важко? Ні. Ви вже звикли? Ну так, це навички, тіло звикає до навантаження, тому це не також важко носити. Своє вміння поводитися зі стрілецькою зброєю шкипер називає хобі, яким захопився з 2014 року. Каже, навички з тероборони опановував у запорізькому осередку Нацкорпусу. З 2014 року ми побачили, що в нашій країні можуть статися великі зміни. Може сусід, який був сусідом, стати ворогом, тому ми з 2014 року вже всі повинні були готуватися до війни. А хто не готувався, ну, ці люди, мабуть, не знали, не думали, що може стати повноцінна війна, і не були готові до цього. А ми готові.
За словами шкіпера, бійці тероборони захищатимуть Запоріжжя на блокпостах та під час захисту стратегічних об'єктів міста. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Від початку війни у Запоріжжі створено бойове формування «Азов», у якому на добровольчих засадах готові боронити рідну землю. При запоріжці, в які у мирному житті працювали викладачами, техніками на автостанціях, варили сталь, працювали акторами чи екскурсоводами, а зараз взяли у руки зброю у наступному матеріалі Суспільного. На цих кадрах добровольці формування «Азова» відточують навички бойової справи на одній зі своїх тренувальних баз підготовки. Командир добровольчого формування «Азов» Запорізької міської територіальної громади Михайло Пиріг розповідає, бійці підрозділу щоденно проходять бойове злагодження під пильним наглядом досвідчених фахівців. Більшість часу займають заняття, тому що це єдиний на сьогоднішній день, чим ми можемо допомогти хлопцям, які надають нам змогу навчити тих, хто ще не підготовлений, для того, щоб ми могли вже підготовленими стати в загальний стрій і тримати його разом зі всіма. Михайло Пиріг каже, у бойовому підрозділі зараз прийняли присягу та уклали контракти люди із різним військовим досвідом, які працювали у мирному житті у багатьох сферах. Є учасники бойових дій, які мали поранення і мають там третю групу інвалідності або другу, з якою не можуть піти безпосередньо на передову лінію, але готові захищати місто і не відступати. Також є звичайні містяни, які розуміють, що відступати нема куди і треба захищати своє місто, свої вулиці, свою країну. Минулого тижня разом із побратимами прийняв присягу запорізький краєзнавець та екскурсовод Роман Акбаш. Каже, не мав жодних сумнівів щодо рішення стати на захист України та рідного міста. Ніколи не бігав від військоматів. Ну, я думаю, що кожен чоловік він повинен захищати свою родину, своїх любих та коханих жінок, ну і, по-перше, батьківщину. І рідне місто я буду захищати, звісно. Я люблю це місто, я без нього не можу. 37-річний артист драми Запорізького обласного академічного театру імені Володимира Магара Михайло Савицький одним з перших вступив до лав добровольчого формування «Азов». Каже, після перемоги у війні готовий відразу виконати гімн України на центральній площі міста на улюбленому інструменті. Словами Михайла Порога, добровольче формування «Азов» Запорізької міської територіальної громади наразі продовжує формуватись. Але за першою необхідністю готове виконувати бойові завдання щодо захисту держави. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Підтримати українців вийшли в іспанській столиці Мадриді. Вчора на центральній площі Пласе де Майор зібралось понад 3000 людей. Вони тримали у руках українські прапори і транспаранти із написами «Зупиніть Путіна, зупиніть війну, закрийте небо, а не очі, врятуйте українських дітей, Путін дорівнює вбивця». Серед учасників мітингу, зокрема, іспанці, українці та поляки. Сердечно поздравляємо всіх українців. Сердечно вітаємо всіх українців. Ми дуже вами пишаємося. Зараз ми тут, у Іспанії, на площі Де Майор. Тут разом зібралися поляки та люди різних національностей, які вас підтримують. Ми вас кохаємо. Тримайтеся. Віримо в вас. Учасники мітингу пройшли центральними вулицями Мадриду. Співали українські пісні та державний гімн. Ця земля! Спасибо.
підтримують нас дуже. І тільки що підійшла до нас дівчинка, вона є полячка, вона нас обнімала, цілувала і плаче разом з нами за те, що на Україну напала людина, який це є деспот, це є людина, яка підбиває свій народ, який йде проти нас, і ми раніше жили задоволені. Була одна сім'я, чоловік росіян, жінка українка, діти, і тепер він не в сім'ї. Він вбиває наших дітей. І ми сьогодні прийшли сюди на цю площу, щоб захистити весь наш народ український. І дуже дякуємо всім, хто нам допомагає. І, чесно говоря, треба це припинити і думати, як найскоріше зробити, тому що ми тут, але там наші діти борються, помирають, і ми дуже хочемо, щоб це зупинилося вже, щоб ця людина була покарана, але покарана не просто смертною казнью, бо треба карати так, щоб він мордувався, щоб він терпів всі ці болі, які зараз маємо. Він любив все майбутнє, любив те, що люди мріяли, хотіли, бажали і йшли до чогось. Усі надії, усе він любив у людей. Він сполотив усім світом, йому тільки смерті, немає чого, тому що дуже багато всіх злоби, ворожби і ненависті. Це третій мирний мітинг, який влаштовують у Мадриді на підтримку українців. Міф руського міра, міф Путіна про денацифікацію України, як для нього кожний українець тепер є бандерівець і націоналіст. Ви зрозуміли це в цьому світі. Росія впала нижче планки, її всіх росіян відкидають, вони просто у світі їх женуть звідсюди. Але на превеликий жаль, оця мовчанка в самій Росії дуже шкідлива, тому що вони до сих пір так і не вийшли ні на вулиці, до сих пір не засудили, до сих пір свято віру, чи то якась міфічна спецоперація. І поки це всі новини, миру нам, бережіть себе та до зустрічі.